Новий уряд – добре забутий старий. Військова рада Єгипту, що погодилась піти у відставку, вже обрала собі заміну. На посаду прем'єра перехідного уряду призначено політика, який очолював уряд за президента Хосні Мубарака. Та площа Тахрір не хоче повертатися в минуле і вимагає допустити до влади молоду кров. Площа Тахрір у центрі Єгипту готується до нових демонстрацій. Вимоги протестантів незмінні. Передати владу цивільним, гарантувати безпеку на майбутніх парламентських виборах, що стартують у понеділок, та якомога скоріше приступити до формування тимчасового уряду національного порятунку. Новий кабінет міністрів працюватиме до червня 2012 року, часу обрання президента країни. Ми не підемо з площі, поки не побачимо результат. Ми більше не можемо це терпіти. Люди страждають та голодують. Треба це змінити. Скільки ще людей має тут загинути, аби нарешті влада дослухалась до нас? Щодо перехідного уряду, то військова рада вже навіть запропонувала кандидатуру нового прем'єра. Ним став 78-річний Камаль Ганзурі. У політиці він не новачок. Обіймав посаду голови Кабміну з 96 по 99 рік за часів правління Хосні Мубарака. І хоча політик за цей час завоював собі славу міністра для бідняків, революціонери все одно не хочуть мати справу з представниками колишнього режиму. Це жахливі новини. Нащо повертати до влади 80-річних старців? Хіба немає гідних молодих кандидатів? Та тільки на цій площі їх тисячі. Стільки людей загинуло, і в результаті ми отримали Камаля Ганзурі. Це неприйнятно. Жертвами тижневих демонстрацій у Єгипті вже стало понад 40 чоловік. Сотні отримали поранення. Люди звинувачують владу у надмірній жорстокості. Кажуть, поліція діє у стилі режиму Мубарака. Аби реабілітуватися, єгипетські військові навіть вибачилися перед родинами маніфестантів. Я б хотів висловити свої співчуття усім єгиптянам, а також від імені Вищої військової ради вибачитися за трагедію, за тих, хто загинув, і за молодих людей, які були поранені. Те, що сталося, величезна трагедія для народу, яка назавжди залишиться у наших серцях. Не всі демонстранти повірили у щирість уряду. Рани ще не загоїлись, присмак сльозогінного газу і досі не розвіявся. Сьогодні маніфестанти, як ніколи, налаштовані на мирну ходу. Вона є запорукою майбутніх парламентських виборів. Військові вже попередили, у разі насилля їх перенесуть на невизначений термін. А це означає продовження кровопролиття у країні. Олександра Грищенко, ТВАЙ.